У кожного з цих людей своя історія співпраці з банком, але фінал один. Щодня стояти в черзі і отримувати, якщо поталанить, по 300 гривень на руки. Всю відпустку майже приходжу кожен день, щоб отримати 300 гривень. Банкомати пусті, хоча б банкомати були повні і людина змогла отримати якийсь ліміт кожен день, щоб не займати чергу по морозу, по холоду. Пан Микола спокусився на солідні відсотки за депозитом і вклав невеликі заощадження у валюті, щоб отримати надбавку до пенсії. Я клієнт цього банку багато років. І трапилось велике горе. В жовтні місяці закінчився мій доларовий депозит, і я не можу нічого одержати. Коли я сьогодні вранці прийшов, тут було більше 200 осіб. Стояла очередь. Ніякої інвалюти нікому нічого не дають і не будуть давати, так сказали. Переводять потрошку, дають у гривнях, 20 доларів переводять у гривні по курсу сьогоднішнього чи іншого дня. І ото дають на хліб, а долари де-то десь далеко. Лілія отримувала державну допомогу по народженню дитини. Держава свої обов'язки виконала, а от банк не квапиться. У мене троє діток. Тож дитина старша в школу ходить, мальчик у мене ще 3 років немає. Що мені робити? Я сама проживаю на квартирі з дітками, мать-одиночка. Я їм дзвонила на банк, на особист. Вони мені сказали, ми перечислили. Йдіть у банк, банк уже зачисляє вам гроші. Я прийшла раз, второй раз прийшла. Тепер вони мені заблокували карточку, я взагалі не можу з других банків навіть зняти гроші. У фінустанові офіційні роз'яснення не отримати. Замість відповіді охоронець показує аркуш паперу. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ.